блядь, ступенька. Ступенька мешает. Нема ходу. Поможет ветки ломати. Я же попробую. Давай, Алеш. Трохи як вперед, так вона.
Назад! Вася, давай! Вася, давай! Стой! Давай ты, бо ніхто всі бояться. Давай їдь хай назад. Сюди, на обед через цю яму поїде. Бо ніхто не хоче їхати. Всі бояться машину мити. О, бля. Йопта. Костя снег возит.